Вітаю. Перед вами моя установка по производству електроенергії з водоростей. От я починаю іспити. Іспитую першу банку, випробую. Тут от живі клітини водоростей або цианобактерій. Тут є ось покірці кисню. Один електрод підключений у мене вже. І ось я буду випробувати, яка напруга. Так, у мене тут на... Ну, як бачите, от. Може воно не видно. Зараз я спробую показати. 1 вольт це у мене на четвірці. Як бачите, більше 1 вольта. 1,2 і більше. 200 з чим-то мілівольт. Так, для щоб в кадр попало, як де торкаюсь. Дуже непогано. Напруга, але є один момент, що мене зупиняє. Поки що запускати всі ці банки. Те, що це є живі клітини, ну от якщо я поставлю на піввольта, то воно буде зашкалювати. Бачите? І стрілка може зігнутися. Це живі клітини. Тут у мене живі клітини. 2 електроди. Особливо полягає в тому, що вони, електроди, не повинні їх вбити, ці клітини. Тому що це електроліз відбувається. І один з електродів може бути токсичним для живих клітин. Тому я і випробую різні види електродів. В цьому є якби ноу-хау. Якщо мені це вдасться, тобто я буду дивитися, якщо буде щось не гаразд, то ці клітини, вони випадуть в осадок, водичка стала світлою і весь процес закінчиться. Поки це буде без току, без навантаження. Є ще одна проблема, що буде, якщо їх буду підключати послідовно, чи зможуть вони, ці клітини, як вони відреагують на це. Це ще невідомо. Ну а так, поки все добре. Що ще? От вони мене вже півдня стоять, нормальний процес. Тобто ці клітини не відчувають наявності електрода. Дуже непогана напруга. 1,2 вольта, 220 мільйон, 1220 мільйвольт. Дуже непогано. Я думаю, видно. Я не хочу нікого тут якось надурити, тому що я з цим працюю і буду показувати далі, що з цього буде відбуватися. Цим я вже працюю давно, але проблема в тому, що електроди вбивають живі клітини. Тобто я не можу туди всунути там вугілля, ще щось, яке вб'є живі клітини. В цьому є проблема. Якщо мені все вдасться, я розкажу і покажу, як це робити. Слідкуйте.